Нещодавно свою 20-ту річницю відзначив начальний народний театр «Студія арт» Херсонського державного університету. Великий дружній колектив постійно плідно працює, розвивається і не припиняє дивувати своїми надзвичайними виставами, котрі завжди торкають душу. Адже головний режисер Лідія Лимаренко докладає разом з починаючими акторами максимум зусиль. Наш колектив – це навчальний народний театр «Студія арт». Створено його в 1998 році. Спочатку грали студенти саме нашого факультету, факультету культури і мистецтв. А зараз почали приходити студенти з інших факультетів. І ви знаєте, приходять ті, кому це дуже-дуже подобається. Цього разу «Студія арт» презентували виставу за мотивами п'єси Ірини та Яна Златопольських, яку трансформували в комедійну та водночас повчальну історію, що неабияк сподобалось глядачам. Цей спектакль будемо дивитися вже другий раз, зная, що буде теж, що вже бачили, але дуже цікаво подивитися ще раз. Спектакль замечательний. Я граю в цьому театрі вже 2 роки. Прийшов з метою удосконалювати себе та своє життя, якось насичити новими емоціями та почуттями. Сьогодні ми показуємо виставу, як посеред степу вскочив у халепу. Театром я займаюся з першого курсу, ходжу на студію арт. Мені подобається тут грати. І зараз я займаю посаду як директор студії арту. Студенти отримали велике задоволення від гри на сцені та оплески вдячних глядачів. Учасники вітали не лише публіка, а й випускники цього театру, які прийшли на зустріч. І декан факультету культури та мистецтв Микола Левченко, який свого часу теж був учасником студії арт. Це творча лабораторія, це наш навчальний майданчик, де студенти, і в першу чергу факультету культури і мистецтв, але сьогодні на сцені ви побачите студентів інших факультетів, які беруть участь в цьому в навчальному театрі. Ви знаєте, за 20 років існування з його стін вийшли професійні актори, телеведучі, багато інших фахівців, які сьогодні займаються саме театральною справою. На сьогодні театр продовжує підготовку до нової вистави, прем'єра якої незабаром.